найочікуваніша подія року, наймасштабніше шоу країни, нагородження кращих з кращих загальнонаціональною премією «Людина року». 26 березня 2011 року у Національному палаці мистецтв «Україна» вже у 15-й ювілейний раз ми віддаємо належне тим, хто робить наше життя цікавішим. Тим, чиї досягнення за минулий рік викликали суспільний резонанс. Тим, чий успіх гідно оцінений не тільки колегами, але й всією країною. Певен, що люди, яких сьогодні повибирають, будуть найдостойніші. Я думаю, що сьогодні, цього року, мають бути обрані дійсно найкращі. Інтрига завжди цікава, тому ми тут. 15 років успішної роботи – це показник професіоналізму, надійності та стабільності. За цей час програма «Людина року» стала одним з визнаних, найбільш рейтингових і популярних проєктів в Україні. На п'єдестал суспільного визнання зійшли сотні яскравих та неординарних особистостей, а у програми з'явилися тисячі вірних симпатиків та друзів. В кожній країні є свої герої. Люди, яких слід знати, шанувати і пишатися їхніми вчинками та їхнім неоціненим вкладом у розвиток своєї держави. Премія «Людина року» – найпрестижніша нагорода, яка виділяє найкращих серед найдостойніших українців. Перелік претендентів на перемогу перетворюється на рейтинг персон, які є трендсеттерами в різних сферах сучасного життя. Ювілейна церемонія проходитиме під девізом «15 років визнання, 15 років перемог, 15 років разом». Учасниками гала-концерту ювілейної церемонії стануть найпопулярніші зірки української та зарубіжної естради. А сама ювілейна церемонія буде побудована в принципово новому форматі з використанням найсучасніших режисерських, постановчих та сценарних рішень. Церемонія «Людина року» – це не лише світський захід і привід одягнути смокінг і вечірню сукню. Перелік лауреатів свідчить про стан сучасного суспільства і процесів, які в ньому відбуваються. Отже, 26 березня 2011 року в Національному палаці мистецтв «Україна» ви зможете побачити тих, кому цього року засяяв вогонь Прометея.